І на Луганщині від промов до справи перейшли антиєвроінтегратори. Там розірвали на шмаття прапор Євросоюзу. Місцеві стали на перешкоді учасникам автопробігу, а ті збиралися встановити прапор на кордоні з братерською суміжною федерацією. До пункту пропуску полотнище привезли урочисто у супроводі цілої колони автівок, прикрашених зірково-синіми стягами. Але селяни спершу просто перекрили дорогу до кордону із Росією, а коли учасники пробігу таки дісталися місця призначення, напали на них, влаштували штовханину та знищили прапор. Маніфестанти повернулися до Луганська розчаровані, але впевнені в тому, що селяни на акцію вийшли не просто так. Ми нічого не хотіли поганого тут зробити. Ми хотіли показати, що Україна в нас одна, і в нас одна Україна. І вони згодилися з цим, люди. Я не думав, що так будуть. Хтось хоче людей налаштувати. Людьми знову маніпулюють. А ми не підтримуємо їхніх мнень. Чому вони там майданяться, а ми працюємо? Чому вони можуть робити чорті що, а ми не можемо? І чому вони повинні розказувати нам, як ми повинні жити?